Пан Андрій – таксист. Майже 2 тижні чоловік просидів без роботи, адже купити паливо було справжнім квестом. А за робочу зміну чоловік долає сотні кілометрів. Без палива ніяк. Ніяк. Палива – це дуже. 30 кілометрів при розході 6, можна посчитати. Нині на заправних станціях Ужгорода вже значно менше черг, де паливо та бензин з'явилися майже на всіх АЗС області. Добре, що з'явилися. Добре. Ціна зросла, якість нормальна. З'явився нормально. І я з Букачева їду, теж є на заправках. Бензин. На АЗС розповідають, нині мають можливість видавати по 40 літрів палива в одні руки. Горюче, кажуть, привезли якісне. Раніше ми отримували його з Венгрії, але в зв'язку з початком війни Венгрія відмовилась нам поставляти нафтопродукт. І тому прийшлось керівництву вирішувати питання з поставкою нафтопродукту із Словаччини. Тепер ми завозимо нафтопродукт із Словаччини, 95-й, і дизельне паливо. Нафтопродукт суперкласу, тому відповідно і ціна вища трошки. В Закарпатській ОВА розповідають, паливну кризу вдалося частково подолати завдяки закордонним партнерам. Сьогодні паливо потрапляє в Україну, зокрема в Закарпатську область, з країн Європейського Союзу, маючи, скажімо так, вигідне географічне розташування і, особливо важливо, маючи добрі стосунки з нашими європейськими сусідами, нам вдалося, скажімо так, в якійсь мірі змягчити ту кризу, загальну паливну кризу, яка є в Україні. Нам вдалося швидко налагодити швидку логістику і переміщення цього палива через державний кордон і включаючи через кордон. А от ціни на пальне зросли добряче. На АЗС Ужгорода за літр 95-го бензину просять від 52 гривень. Дизель ще дорожчий – від 58. Три фактори, які на це впливають. Скажімо так, законодавство щодо оподаткування. Другий момент – світові ціни на паливо. Ми напряму прив'язані до них. Ну і третій момент – це курс гривні по відношенню до європейських валют. Якщо ця тенденція збережеться, ціни на пальне рости не будуть. Наразі дефіциту пального в області немає, тож і черги біля АЗС значно зменшилися. Прогнозувати, наскільки часу вдасться втримати паливну кризу, чиновники не беруться. Ужгородці сподіваються, що проблем з пальним більше не буде. Хоча вже дещо і призвичаїлися до нових умов життя. Стараюся, якщо без потреби, не ходити на машині. Тобто стараюся пішки або на велосипеді.